Територія Національного природного парку Подільські Товтри наче пазлами, заповнена дачами. Не тими звичними для нас хатинками сильних цього світу. Хоча й вони у цій заповідній зоні теж зустрічаються нерідко. Та цур їм, хай ними займається прокуратура. Ми ж сьогодні помандруємо до нової дачі – Циківської. Свою назву цей 900-гектарний лісовий масив отримав завдяки розташуванню поблизу села Цикова. Чудова Діброва, давня назва – Чуківська, Циківська. І в цьому є правда, тому що дійсно ми бачимо прекрасну, чудову Діброву, Подільську Діброву класичну, яка на березі річки Смотрич розкинулася за мною. Це заказник Циківська дача. Його недаром зробили заказником ще в 1981 році, а потім цей масив війшов в Національний природний парк Подільські Товтри. Тому що саме у цьому лісі ростуть рідкісні, ендемічні і реліктові види. Тут все є, тому що це гарний великий масив, понад 900 гектарів. І він знаходиться між селами Цикова, Залуча, Нігін, Черче. Тут, направду, можна переконатися, велике бачиться на відстані. А ще ліпше, якщо з пагорба. Тоді ліс не постає перед тобою суцільною зеленою стіною, а стає рельєфним із темно-зеленими плямами улоговин та світлою зеленню осяяних сонцем пагорбів. Наша подорож у Циківську дачу припала на середину літа, коли молода зелена поросль вже зміцніла та заполонила собою всі прогалини. Але в кронах ще ніде не віднілося зрадливих жовтих вкраплень. Прекрасний ліс весною, но зовсім не гірший він, і влітку. Так, зараз мало що квітує, але зато плоди вже дають. От. І чина весняна, і чина чорніюча вже осипають свої плоди. І лілія лісова свої коробочки розкриває, висипає насіння. Ліс готується до того, щоб віддати насіння, щоб воно проросло, і весною знову з'явились молоді гарні рослини, щоб ліс міг квітувати. Особлива краса – тутешня діброва. Старі й молоді дерева навипередки тягнуться вгору, купаючи цупке різьблене листя у сонячних променях. На гілках день при дні міцнішають молоді зелені жолуді, які взимку годуватимуть галасливе лісове парнокопитне товариство. А жолуді, які вони повністю цього року всипали дуби, і ми знаємо, що це дуже добре для того, щоб ліс відтворювався, а для того, щоб жителі лісу мали що їсти. Зокрема, ми знаємо, що в нас тут є дикі кабани, леприки водяться, от свині з поросятками бігають. Це говорить про те, що вони будуть мати що їсти. І косулі тут можна побачити, і білки, і зайці, і лисиці, тут все є. На жаль, нам не довелося, бодай краєм ока, зачепити тутешньої весни, коли оживає ліс, розбуджений сотнями пташиних пісень і шурхотінням тисяч маленьких комашок, які затято квапляться посісти своє місце у променях світила. Тут можна буде натрапити і на лурнарію оживаючу, і на плющ звичайний. Тут є багато різних орхідних. Можна зустріти і любку дволисту, і зелену квіткову, і зозулені сльози яйцелисті. І також є тут і різноманітні представники булатки, булатка великоквіткова, довголиста. Всі ці рослини презентують нашу подільську флору. Цікаво, що попри схожість рослинного і тваринного світу усіх цих заповіданих куточків національного парку, кожен має свою особливість. І побувавши у кожному хоч раз, уже не сплутаєш його ні з яким іншим. Здається, що і птахи співають по-різному, і дерева по-іншому шепочуться, хоча всюди напрочуд легко дихається і зухвало мріється. А ще тут є дуже цікавий вид, такий як крокус або шафран Гейфеля. Це межа його поширення майже. Тобто цей вид у нас в області знаходиться на північній своїй межі ареалу. От. І тут у нас, в цьому лісовому масиві Циківській дачі, саме коло села Черча, є цей вид. Далі тут можна побачити і кизил.
Кизил – це також представник реліктових лісів. І дуб разом з кизилом формують дуже рідкісні охоронні угруповання, які занесені в Зелену книгу України. А ще варто сказати, що Циківська дача – це саме той масив, де є всі біотопи, які занесені до Натури 2000. Тобто це ті наші дубові ліси, грабово-дубові ліси, де дійсно ще збереглася подільська флора, і вона повинна охоронятися на міжнародному рівні. Для мандрівників і випадкових подорожніх Циківська дача – об'єкт досліджень, захоплення та приємних спогадів. Для тих, хто щодня ходить сюди по дрова, це диво звичайне. Певно, вони й не зауважують всієї тієї краси, хіба що починають відчувати втрату, опиняючись десь далеко звідси. А так, дно каньйону, що обперізує дачу, поділене на прямокутники земельних наділів, де нівелює межі дорідна доглянута городина. Циківська дача цікава і тим, що вона знаходиться на березі річки Смотрич. І ми бачимо тут якраз силурійські відслонення, от наші типові, класичні, от скелясті схили, на яких знаходиться цей ліс. А ще цікаво сказати, що тут є така цікава товтра, вона називається Деренова. Висока, ми її також побачимо, висока гарна товтра, вона виступає гарним масивом над самою Циківською дачею, тому що там якраз росте багато кизилу, і її люди так і назвали. У прямовисних стінах каньйону то тут, то там чорніють печерні отвори. Деякі з них тільки полохають густою темрявою, бо насправді зовсім невеликі. Так лишень, щоб прихистити лисицю чи іншого дрібного хижака. Але зустрічаються й глибокі та моторошні, наче портали у потойбіччя. Зазвичай про такі печери ходить погана слава. Батьки полохають ними дітей, а від покоління до покоління переказуються пов'язані з ними сумні історії. В Залучі ми знаємо Залучанську печеру. От саме в цій Залучанській печері ховалися люди від татаро-монгол. Це відома заповідана печера. От там, звичайно, і над нею є така рослина, як неопалима купина, яка свідчить про те, що дійсно наш народ стійкий, не дивлячись ні на що. Вона символ є нашого народу. І ми знаємо ту легенду чи правду, от коли люди сховалися в цю печеру, от від татаро-монгол, ціле весілля було. От якраз і люди туди сховалися, але вислідили якраз вороги їх і закрили печеру, засипали вхід, і люди там загинули. Там стоїть хрест неподалік. От селяни знають про це, навіть люди приїжджають з міста до цього місця. Саме про цю печеру повідав нам кілька років тому знаний подільський мандрівник і друг нашої компанії Олег Супрунов. Кроме того, что тут скалы, тут еще пещеры, в которых когда-то погибли люди в каком-то, бог знает каком бородатом веку. Татаро-монголы загоняли их сюда. Обкладывали хворостом пещеры, и те просто задыхались. У 1889 році на місці поховання останків невинно загиблих нащадки воздвигли скромний хрест, і з тієї пори стежина сюди не заростає. Хтось приходить просто посидіти в тиші і поміркувати, хтось відпочити і спробувати свої сили у штурмуванні скель. Але місце це почитають усі і намагаються всіляко підтримувати його в порядку. Тут, у цьому своєрідному клубі за інтересами під відкритим небом, люди забувають про своїх душогубів-начальників, недоброзичливих тещ і зрадливих політиків. Тут вони стають собою. Пам'ятається, цю програму ми монтували кілька років тому. Та відтоді майже нічого не змінилося. Печери не завалило камінням, а схили каньйону не приросли новим геологічним шаром. Лишень дерева трохи попідростали, і десь нечутно, наче кіт до наївної здобичі, підібралася життєва мудрість. Все на світі скороминуче, навіть душогуби начальники, а краса оселяється в серці навічно.